Рік тому, 14 червня, близько першої години ночі, російські найманці поцілили у літак із українськими десантниками, який здійснював посадку на Луганському литовищі. На відстані 700 метрів терористи вистрілили двома ракетами з ПЗРК. Тодішні події на сході України не залишили Росії шансів переконати світ у власній непричетності до війни. Одночасно у 49 родин прийшло горе. Найбільша кількість жертв – з Дніпропетровської області. Тут розташована 25-та повітряно-десантна бригада, бійців якої перевозили в Мелітопольський військово-транспортний екіпаж. Один із полеглих літаку – 37-річний Юрій Ковальчук. Його сестра Ірина згадує, брат не знав, куди і наскільки летить. Коли трапилось лихо, родина не могла повірити, що там був їхній Юра. Його ховали у закритій труні. Прощавшись тоді, родичі і досі не змирилися, що його вже немає поруч. Перед трагедією в п'ятницю мама їздила в часть, возила їм їду в очередной раз. И она видела автобусы, которые отправлялись вместе с ним. Она просто сейчас, вот на данный момент, она себя винит, она себе простить не может. Почему она говорит, я не легла перед этими автобусами, почему я его пустила? В нашем понятии честь и совесть – это впереди всего. Он сказал, ну, 10 суток я что, не могу? Я мужчина, я могу. Почему нет? Андрій, військовий 25-ки, прийшов шанувати пам'ять своїх побратимів. Каже, що душа з тих пір не на місці. Тоді він мав також летіти у цьому літаку. Але в останній момент доля відвела. Я Гайдук. Так, Майдан пройшов. Такий, що безбашений парень був. Вот. Спали рядышком, койки рядом были. Такой веселый хлопец. У меня, получается, был типа увольнение. Вот. Короче, за меня полетел, ему мой автомат дали. Ну, сам попросился. Так бы, в принципе, я и успел бы все, но так Бог его знает. А так меня вот судьба отвела, а хлопца не стало. Дніпропетровці згадують тих, хто вже ніколи не повернеться живим додому. Вважаю, що кожен має бути тут, хто обов'язаний тим хлопцям, які погибли за нас. Просто обов'язаний бути тут. Ну, а я прочитала в Фейсбуці і посчитала своїм долгом прийти обов'язково. Родичі загиблих кажуть, нині заведено дві кримінальні справи за статтями тероризм та халатність. 3 березня слідство закінчили. Зараз головний підозрюваний має ознайомитися із матеріалами справи. Але, за словами Ірини, процес затягується. Назаров затягував дуже сильно ознайомлення з матеріалами. На 2 іюня у нас був суд, де був установлен срок на ознакомление. И завтра этот срок уже заканчивается. То есть у нас уже есть возможность, что мы все-таки наконец-то дойдем до суда. Евелина Михайленко, Володимир Позняк, новини 9 каналу.